все ж я себе загнав в кут глухий. Заради цього я готовий стати папою, щоб папою став українець. Ой, дурний ліз в голову тільки. Я Тарас Гердигура з міста Зоочів, Львівської області. До семінарії навчався в коледжі галузь право. Тобто я мав стати майбутнім юристом, а я стану майбутнім священником, якщо дасть Бог. Бо я навколо себе бачив добрі приклади. Я хотів бути такими, як ці добрі приклади, як ті добрі священники. Хотів більше людей бачити в церкві. Тобто це, воно, можливо, звучить трохи голосно, але насправді за час свого життя бачив дуже крутих священників, з якими я тягнувся. Та? Я хотів їх бачити, хотів з ними бути, хотів з ними жити. І я це і робив. Я в себе на парафії був при монастирі отців Василян, і там бачив дуже багато крутих отців, і вони ставали для мене справді добрими прикладами священства. Вони були для мене тими, хто мене провадив. З самого дитинства я прислуговував, також ходив в католицьке скаутство Європи, є така організація. І я там якби відчув покликання до священства. Після того я виріс, мої друзі поступили в семінарію старші. І після того я з ними спілкувався і хотів стати священником. Одруженим папою я би хотів стати. Уявляєш собі, як це було би круто, якщо б це був би папа українець. Заради цього я готовий стати папою, щоб папою став українець. 2015 році я зустрів семінаристів з Київської семінарії. Можливо, не в 2015 році, вже може трошки забуваюся, але це була проша в Зарваницю. І ми там познайомилися з братами з Києва. Той якраз був гурт «Метаноя». Вони, здається, тоді дебютували на цій проші, був великий концерт. Я з ними ближче зміг поспілкуватися. І що цікаво, я побачив, що вони кардинально інші. Вони в спілкуванні, в своїй манері поведінці, вони були відкриті. Це мені це сподобалося. І більше того, як скаут, я відчував їхню братерськість. Так? Я бачив, як вони між собою спілкуються, як вони взагалі... як вони співають, та? І це мене якби надихнуло, що я хочу от Київську семінарію. А всі інші казали, так, Київська семінарія – це круто. Не знав чому, але тепер знаю. Не знаю, чи це можна казати, але я думаю, я це скажу, бо я дуже люблю Гаррі Поттера. Передивлявся його дуже-дуже багато раз, різні частини, і це класно. То є новий святий, то святий Іван Павло ІІ, дуже крутий папа, насправді дуже крутий чоловік, ним захоплююся. Тому мені якби цікаво було би, що би було би тоді, коли він би став зараз папою? От як він би відреагував? Це з одного боку, а з іншого боку він був єдиним папою слов'янином. Він нас дуже добре розумів. Його особі шукаю чогось такого надихаючого, чим би я міг послужити церкві, як він. Коли ти навчаєшся в семінарії, це є закритий простір. Тобто ти постійно перебуваєш з одними і тими самими людьми 24/7. Тобто ти максимум що, ти можеш вийти погуляти і все. Це круто, бо ніхто більше такої можливості не має. Закрите середовище, що воно будує, це дуже важко. Так? Я собі це порівнюю як до... оцієї такої такого застосування, коли колись мололи муку, тіжорна такі. От, власне, моє навчання в семінарії – це тіжорна, де я пробую себе перетерти і стати тою мукою, яка би, сіллю землі, яка би мала би потім трішечки додавати смак. Страшно. Я коли поступив в семінарію, я собі думав, як я буду виглядати в підряснику. Тобто мені важко інколи буває надягати підрясник до себе на парафії, бо люди тебе бачать. Так? Тобто так, ти Тарас Гердигура, без підрясника. А з підрясником ти вже брат Тарас Гердигура. І тобто люди завжди будують очікування на тому, як ти виглядаєш. Тебе сприймають спочатку по одежі, а проваджають вже по розуму.
то спочатку дуже важко мені побороти те, як мене сприймають по моїй чорній одежі. Семінаристи ходять всюди, де ходять нормальні люди. Знайдете семінариста і в нормальному якомусь торговому центрі, і на базарі. Це кожного дня тобто зустрічатися з Христом, але зустрічатися в повсякденному житті. Типу, от як я зустрічаюся з Христом повсякденно. Не тоді, коли мені добре, чи не тоді, коли мені погано, але от в буденності. Бо я зауважив, що мені в буденності губиться от ця духовність. Духовність – це є відносини, відносини мої з Христом. Я би це охарактеризував так. Я не люблю читати художню літературу. І до семінарії не любив, і зараз не дуже люблю. Але є брати, які підказують, що можна прочитати. До семінарії взагалі не читав нічого художнього. Я лише читав історичну, документальну літературу. Але з останнього, що мені так сподобалося, то був роман «Сліди на дорозі» Валерія Ананєва.